Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Анемоне коронарія, і покажу, яка вона є на зараз, і що мене тут здивувало. Так, я показувала її кілька разів точно, яка вона краса була протягом сезону, як вона квітла, і здивувало мене це оце пуп'янок на зараз, так, середина березня. Зимувала вона в мене отак в горщиках, як є. Єдине, що в певний момент, оскільки зима ж була таки досить тепла в нас, плюси, ну хай були якісь мінуси, але загалом були дійсно плюси. То був сніговий якийсь покрив, то не було. Я нічого не робила, але потім, як намалювали такі мінуси, мінус 20, то я накрила пінопластом. Зі всіх сторін просто обклала, не було в мене таких будиночків пінопласту. Ні, просто з боку, зверху пінопласт. Потім прикрила агроволокном 60-кою і приклала, придавила фактично сосновими гілками суто ради того, не те, що ради того, так, а для того, щоб не здув вітер. І ось коли я відкрила, коли пройшли морози, в лютому потепліло, я переживала, чи не запариться, бо пінопласт уже не дихаючи такий. Я побачила оце пуп'янок. Він був при землі, я не дуже так вірила в нього, але ні, він є. Я не надто сподіваюся, що він мені заквітне вже-вже-вже, ні. І не знаю, чи він переживе, чи для нього ці всілякі зворотні заморозки, критичні, не критичні, але я вже не вкриваю. І ось вирішила показати, як воно в мене перезимувало, що мало того, що зелень і там пролізають вже молоденькі, я бачу молоді листочки чи нові пагінці лізуть. Але і здивував мене пуп'янком. Тому серед п'яти горщиків десь дві рослинки проросло, десь одна, є вже один пуплях. Соснові гілки поруч лежать, бо ще прогнозують якісь снігопади, ну, хай це не страшно, але якісь заморозки все ж таки прогнозують. То я, напевно, що на ті заморозки, мінус 3, я накину наверх, накрию, і от, а от прямо пінопластом я теж не буду вкривати. Можливо, агроволокном, щоб воно не перемокло мені тут. Ось так. Цікаво, як зимують ваші анемони, такі цибулькові, коронарія, такі яскраві, цікаві. Буду вдячна за ваші відгуки. Дякую.